Десятки літрів супу та кілограми очисток у дніпровських школах тепер не викидають залишки від обідів. Їх передають притулкам для тварин. Так, щодня годують сотні собак та котів. Чи подобаються гостинці хвостатим – дивіться далі. Хвостаті жадібно наминають гарячу кашу. Зараз у притулку мешкає 300 собак та декілька десятків котів. Аби нагодувати усіх, волонтери щодня варять сотні кілограмів їжі. Вот 200 литров, это то, что мы наварили, то, что мы развели, вон хлеб, ну, это вот оно, и еще это будет все мешаться с тем, что привезли со школы. Віднедавна дніпровські школи віддають до притулків залишки від учнівських обідів. Здесь різне, здесь і борщі, і супи, і каші, ну, в принципі, все хороше. То, що для собачок, ну, в принципі, полезне. До акції долучилося понад 10 закладів. Раніше нез'їдені харчі вони списували або ж віддавали фермерам. Є школа, яка дає там 50 літрів. А если забирают очистки, то это может быть и 70 литров вместе с очистками. Вот. А сейчас, я думаю, будет больше, потому что идут карантины, дети болеют. С утра наготовили, а дети не пришли. Поэтому все отдаем друзьям нашим меньшим. Щомісяця на їжу для собак волонтери витрачають 36 тисяч гривень. Кажуть, завдяки шкільним пожертвам вдається значно зекономити. 5-6 тисяч, мабуть, це десь забере. По поварці, по газу. По кашам, наверное, как бы есть выгода такая. Но мы тратим деньги на бензин, потому что мы едем ежедневно в город за этим всем. Но все равно это выгодно. Залишками від шкільних обідів готують лише собак. Для решти вихованців притулку їжу купують. Юлія Звягінцева, Євген Лопотняченко. Деталі.